згадуваннями людей, котрі в минулому році відключили цивілізованого опалення. Чи всі їхні потреби задовольняються, чи постачає кошти? Значить, дивіться, за минулий рік у нас було прийнято програму, да, фінансовано 500 тисяч. Із них було використано 462 тисячі. 48 осіб звернулися, їм було виплачені кошти. Ще нам були кошти благодійного фонду. З них теж було виплачено, було профінансовано і виплачено майже 52 тисячі гривень у цих коштах. Таким чином ми влізли в цю суму. Да? І всі, хто зверталися і подали пакет документів, були розглянуті, була написана одна відмова минулий рік. Та у людини було зареєстровано на неї два будинки. Вони вже по квартира і будинок, у нас відповідно по одному по програмі платилися. Тобто на цей рік продовжено, вже заплачено 19 тисяч, трьом особам було заплачено на цей рік. Ми продовжили її, виділили 50 тисяч. Програма працює, да. То звертається отримати. Ну, зараз поки заявок таких нема з пакетом. Ну, каже, 4 цього року. Зараз звернення є, але не доносить документи, ми ждемо, що вона донесе, і тоді відповідно зробимо перерозподіл коштів, відповідно будемо фінансувати далі. 50 тисяч було виділено на цей рік. А скільки в цьому переліку людей задовільні були? Які потенційно мають право працювати? Ну, потенційно було 120 осіб. Але ж вони, величезна маса їх, майже 70, встановили за власні кошти оцю на центральне опалення. Залишається, за нашими даними, 16 осіб, які не подавали, ми з ними зустрічалися. Деякі поставили електричні ці конвертери, вони не мають бажання. Деякі взяли просто по половину, по котлах продовжують працювати на цьому. Всі, хто звертався. Я можу тільки додавати по цьому питанню, що зараз дуже на високому рівні стоїть питання, що зараз в 14.00 буде міністр Чернишов проводити нараду, і оці всі питання ставляться, скільки споживачів газу, чи ви перейшли на альтернативу, чи інше. Завдяки цій програмі, завдяки тому, що ми підтримали людей, дали їм можливість перейти, ми змогли громадою відмовитися від газу, як зараз всі розуміють, наскільки не впевненими, чи буде взагалі, то і вас перейшли на альтернативу. Тобто, те, що зроблено було в тому році, дало дуже гарний ефект. Ну, люди все рівно нас. Люди будуть споживати, самі регулюють, набагато на порядок менше. Скільки втрат було, яка була теплотраса? 99% на газ, одному тільки на котлах не взяли кошти. У нас був електричний котел, значить із цих 48, одному на котлах, 47 на газового опалення. Ну, допомога дається не тільки на газового опалення, а на газового. Ні, допомога дається по періодах, там, по порядку. Перший котел, потім вони приносять роботи. Електричний котел. Не батареї, хоча ми купляли за кошти спонсорські людям обігрівачі, бо тому що в кого була, ну, вважали по методики доходи, ми їм купляли електрообігрівачі. Зрозуміло.